Але останнім часом ми вже працюємо в іншому форматі, то ремоут режим, і всі симфонійці можуть працювати з будь-якої точки світу. Зараз у нас є працівники майже з усіх країн, починаючи від Португалії аж до Азербайджану. Ви можете знайти мене в LinkedIn, мій профіль буде в опису до цього мероприятия. Якщо хочете, можете написати мені там повідомлення. Сьогодні я радий вітати на нашому заході таку постать, як Сергій Пірогов. Сергій відомий своїм телеграм-каналом та ютуб-подкастом. Він досить відома фігура в українському QA-ком'юніті. Сергій, кілька слів від тебе. Всім привіт. Радий бути частиною цього івента. Добре, добре. Також лінки на телеграм-канал і ютуб подкаст Сергія будуть в описі, так що заохочую всіх туди доєднатися. Ще хотів додати, що окрім головного спонсору нашого івенту, це компанія Symphony Solutions, в нас є ще інший спонсор, який гарантує нашу безпеку, це ЗСУ, і ми будемо вдячні усім, хто нас зараз захищає, і нагадуємо, що якщо у вас є будь-яка можливість їм допомогти, бо вони допомогу нашу потребують, у вигляді донатів чи у вигляді будь-якої іншої форми, то просимо донатьте на ЗСУ, в тому числі на канали Сергія ви можете знайти лінки, чи в інших місцях, якщо ви довіряєте цим місцям. Добре? Так, Сергій? Так, взагалі, коли ми це там починали розмову про цей івент, була потреба збору на шоломи балістичні, але ми їх вже закрили, тому зараз я вас прошу донатити на будь-який фонд, який ви вважаєте, не знаю, який вам подобається, бо зараз, особливо зараз там у нас 23, 4 і далі попереду перемога, а хлопцям потрібні і автівки, і резина, і дрони, і все інше, що так сильно впливає на якість бойових дій і на швидкість знищення ворога, тому не розслабляйтесь поки що. Так, то дуже важливо. Ми від своєї сторони теж донатимо, я лично доначу, і Сергій теж займається цією справою, то дуже добре. Переходимо до запитань? Давай. Отже, наша агенда на сьогодні – обсудити деякі питання, які наше ком'юніті з великим бажанням задало напряму Сергію, для Сергія. Мабуть, ми усі питання не встигнемо розглянути, бо їх досить багато, ми їх поділили. Почнемо спочатку. Поки ми будемо дискутувати з Сергієм, ви можете надсилати в наш чат ваші запитання, і ми в кінці івенту до них повернемося і спробуємо розглянути їх додатково. Так що пишіть питання в чатик, будемо раді на них відповісти. Так, наразі перше запитання, яке наше ком'юніті хотіло спитати у Сергія, то було б чудово знати, як знайти натхнення та теми для подкасту QA, і як зробити подкаст цікавим. Це таке питання, як? Це все самомотивація і самозацікавленість. Тобто, як взагалі виникла це не те, щоб ідея, але активність з подкастами, це ж було вже там 2018 рік. І ми якось перед Новим роком, там, я не пам'ятаю, 20 якогось там грудня зібрались, і просто тоді ще в цьому Google Meet він дозволяв стрімити в YouTube, як стрім робить. Зараз, здається, такої вже функції немає, треба стрімити тільки там через якісь сторонні аплікейшени. І ми тоді зібрались, зробили дзвінок, про щось там поговорили. Я пам'ятаю про якісь там мікросервіси, тестування. І так воно тоді не було ні мікрофонів, нічого, просто гарнітури, там, в кого що було. І так воно залишилось, і звідти пішло там другий, третій випуск. І так ми робили 3 роки поспіль. За перший рік там взагалі ми записали щось, там було чи по 2 в місяць, там 24 чи 50 подкастів, щось таке.
І все це було ну, і в аудіо, і в Ютубі. Як теми? Да теми були, ну, от, те, що цікавить мене в першу чергу, про те й говорили, а потім питали в людей. Тобто, сама більша проблема всіх оцих кріейторів, давайте будемо їх називати так, які, ну, людей, які щось роблять, це в якийсь час в тебе наступає такий момент, що ти ну, не розумієш, що людям цікаво. Тобто, от твоїй аудиторії що цікаво, про що розмовляти. На жаль, от з свого досвіду я можу сказати, що в більшості, звісно, що в нас ну, процент новачків дуже великий, там, я не знаю, в індустрії. І ну, новачкам цікаво, як всім новачкам, все однаково. Як резюме, як роботу, як розвиватись, там, не знаю, які підходи, якщо це про QA розмовляти, то там як Manual Operative Automation, а як вибрати тули, ну, щось таке. І, ну, я можу сказати, що це, звісно, цікаво про це розмовляти, але про це вже, по-перше, багато сказано, по-друге, ну, кожен раз одні й ті самі теми обговорювати стає не дуже цікаво. І тому в певний момент я вибрав для себе таку, як сказати, нішу, да, що я буду старатись робити щось для людей вище, ніж джуніор. Ну, там, мідл і сіньори. Це важко, бо мідли і сіньори вже такі вони, мідли ще може ні, а сіньори вже там зірки, їм вони вже все знають, все бачили. Але, на жаль, є така самоомана. От я з багатьма спілкуюсь, що ну, люди вважають, що вони багато вже все знають, там в індустрії вже скільки працюють, а коли так от розмовляєш, то бачиш, що ну, люди там не робили те, чи не робили це, і вони, типа, сеньори от в тій якійсь своїй, там, не знаю, в своєму проєкті, а екрос вони знають не дуже. Ну, добре це чи погано, я не берусь сказати, але от я намагаюсь вибирати теми такі, щоб вони покривали всі прошарки. Тобто були цікаві і починаючим, і більш досвідченим. Не знаю, от зараз останній, ну, в якийсь момент подкасти стало робити тяжко, бо тяжко знаходити гостей. Ну, типу, ми кожен випуск, у нас був гість, типу експерт, і ми з ним от на щось розмовляли. По-перше, таких експертів їх небагато, коли знайомі закінчились, пішли незнайомі, потім закінчилися незнайомі, а потім все закінчується тим, що ти не можеш знайти якогось отакого експерта, бо люди то бояться, то типу, ну, кажуть, що який з мене експерт, потім складнощі з тим, що добре, людину там вмовили, потім вона, я сьогодні не можу, давайте завтра, ну, оці всі, це ще тоді світло не вимикали, все було добре. І ти поступово починаєш, ну, втомлюватись від цього всього, типа, це ж не так просто. Мені от подкасти, оці всі активності дуже допомогли розвити оці навички комунікацій, домовленості цих там, з кимось домовитися, застапить мітинги, потім там зробить. Ну, це так воно здається, що просто, але насправді це займає дуже багато часу. І ну, ці календарі, я раніше Google календар, у мене був це, я не знаю, там, так, запис до лікаря, там, відмітить, щоб не забути. А потім там починається там подкаст, туди-сюди, потім вже ти в календарі вчишся, а як знайти, щоб, типа, поставити подкаст так, щоб тобі, не дай Боже, на мітингу не пересіклось, бо таке буває. І так от, ну, я використовував ці активності для саморозвитку. Ну, в принципі, я це і роблю, я завжди щось роблю для того, щоб ну, якби собі також отримувати якусь користь в плані там прокачки навичок чи щось таке. Ну, добре, так. Ти дуже таку тему підняв здорову, нездорову, що календар буває так перегрітий, що не знаєш, куди там що
поставить. Ну, є така, оце, ну, з активностями, от сьогодні, знову ж таки, сьогодні у нас просто є така штука, середа – це день без мітингів, типа, ну, багато в кого таке є, там фокус дей, у нас це просто day without meetings. І от в календарі у всіх такий плейсхолдер на цілий день, що ну, ти коли заходиш забукати людину на мітинг, ти бачиш, що середа, квадратик і написано no meetings day. Звісно, що це не означає, що там, якщо щось полихає чи щось трапилось, не можна мітинг ставити, але якщо ти хочеш з людиною, як завжди, оце про щось поговорити, то це не сьогодні. Тому от сьогодні я максимально не завантажений був, того є час поговорити. Але буває таке, що, звісно, ти сидиш, там з 8 до 6 ти працював, і потім у тебе ще 2 години подкаста, і ти такий вже думаєш, зараз би пивка випити. Кого б запросити на подкаст, да? Да, Якщо тут треба, ще тобі заходь, подкаст. запрошуй. Ну, така історія. Так, ну добре, я опять же кажу, що, мабуть, багато хто знає, але хто не знає, заходьте на канал до Сергія, бо там дуже багато корисної інфи. І от остання ваша ініціатива з каналом «Не баг, а фіча», вона теж досить цікава, не знаю, а як воно Ну, робило? це там же ж історія як виглядала. Тобто ми робили цей подкаст, ну, це вже легасі там, да, ця історія з тим подкастом. Бо він там був російською, і там, ну, в общем, було багато. Там були деякі гості, ну, росіяни, да, бо там, ну, наприклад, Алюр його робили там росіяни в Яндексі. І ми там це, ну, з ними робили подкасти. Але знову-таки це був там 2018 рік, і вони сюди приїжджали, і все там було умовно там безпечно, так? Але потім з оцими всіми проблемами з організацією, з домовленістю гостей, з тим, що я не міг знайти в Україні експертів, які б могли ну, якось доносити людям свої думки, ідеї, не знаю, ділитись. От, бо це насправді мене найбільше бентежить. От у нас нема українського ком'юніті, там, не знаю, тестувальників. Ну, воно існує якось пошарпано, там, от, у вас в компанії своє, у мене своє, десь там своє, а от такого загально, ну, умовно, національного, да, там, як от, його, ну, майже нема, да, там були раніше конференції до всяких там коронавірусів, де люди збирались, але все одно назвати їх якимось ком'юніті, ну, було досить важко, бо Ні, ну воно спільного... повинно на комусь триматися, і от, наприклад... Ну, так правильно, воно повинно на комусь триматися, цього когось немає. І я, ну, намагався, бо там до сих пір намагаюся робити. І коли я вже втомився від цих гостей, ми почали робити якісь інші формати, типу там «Вечір бруду» з'явився. Це взагалі там формат такий, він так називається «Вечір бруду», бо це максимально брутальний формат, де ти в Телеграмі робиш дзвінок, ну там є ця функція, так як Zoom тільки в Телеграмі, і будь-хто там задаємо тему і розмовляємо там годину або там більше, і записуємо, і викладуємо. Ну і людям ця тема зайшла, бо є залученість, ну тобто будь-хто там може підняти руку, висловитися на ту чи іншу тему, якусь там питання задати, і це не потребує там, знаєш, цього обробки, підготовки, домовленостей. Ти просто анонсуєш, дзвониш, записуєш і все. Ну, але такий формат, звісно, що, знаєш, завжди є людина, яка аудіофіл там. Ой, у вас щось там чвакає, крякає, я не можу це слухати. Ну, я, звісно, що до такого звик. Чвакає, крякає, ну, вимкни, не слухай. Ми ж не якби це... Я, звісно, зацікавлений, щоб це послухало там, не знаю, там мільйони, але я розумію, що мільйонам воно може і не сподобатися. Це ж така справа. Ну, так. І потім це вже оцей небаха фіча виник цього року, коли ми там ну, були хто де, було оцей незрозумілий стан, там війна, і треба якось все одно людей ну, не розважати, але, знаєш, от коли ти там... Я відчував морально, що мені простіше
І можливо і людям, що ти от слухаєш, що там є якісь живі люди, вони там продовжують працювати, допомагати. Там ми спочатку робили там випуски про всякі, як оформити візу для тих, хто десь там біженці, як допомагати там хлопці дрони роблять, як ну от вони розповідали, що вони роблять. І ми цими штуками просто робили вже аудиторію, збирали для збору там донатів чи чогось. Ну і так потім вже з'явили, ну, ти просто це колись заливаєш, да, а потім вже там придумуєш назву, робиш випуски, а потім вже, типа, коли в тебе вже там 1000 підписників в Ютубі, вже, наче, і, знаєш, вже як обов'язок, уже, ну, люди чекають, там, а коли буде наступний випуск, і ти такий, ну, блін. Ні, ну ми ж люди думали... чекають, я підтверджую, люди Ні, чекають. ну що я робити? про те, як це працює. Ти, типа, зробив один випуск і думав, ну зараз там викладемо, грошей зберемо там на шоломи, ну, і ок. А потім вже і людям цікаво, і ти розумієш, що, блін, ну там, не знаю, 150 тисяч гривень зібрати на якийсь дрон, це теж собі така задачка. Тим більше зараз, там, в перші місяці це було досить просто, ну, як умовно, да? Зараз це більш челенджове питання. Тому така історія. Ну, добре, в будь-якому випадку продовжуйте, чекаємо на нові випуски. Вот. Ти сказав, що, на жаль, питання, як в ІТ вже не так для тебе цікаво, але от наші члени нашого ком'юніті, вони все ж таки задали питання з такої серії. От, наприклад, наступне питання таке, мабуть, джуновське. Чи є якась значна різниця, яку ми повинні мати на увазі між Python, JavaScript, Java для автоматизації? Яка з цих мов більш перспективна суто для автоматизації, на твою думку? Ну, дивись, звісно, що різниця між мовами є. Питання тільки в тому, що час іде, міняються тренди, і якісь мови стали там більш популярними, і тулсет на них розвинувся більше, а якийсь, ну, навпаки, це так завжди, да, там, не знаю, зараз там якийсь Perl чи щось там, Ruby on Ruby, ну, на ньому і проєктів мало робиться, і тулсет там, ну, такий небагатий. А ще більше то, що тулсет, може, є, але там ком'юніті, да, ну, ти там 3 людини, в яких ти можеш спитати, і ці 3 людини вже ну, досить зайняті, щоб сидіти там і в чатіках відповідати. Це як жарт про Node.js, ну, ком'юніті, там, телеграм-канал, здається, я не знаю, знаєте ви чи ні, що зайшов якийсь, ну, там, джун, спитати щось про Node.js, а йому кажуть, якщо тобі про Node.js, тобі в інший чат. Тут в основному розмовляють про болі в спині, артрит і все таке, типа. Хоча чат називається Node.js, там все таке. Цікаво. Тому... А слухай, а ти бачив колись автоматизацію на PHP? Ну, як бачив. Вона працює, Пацани вона курили, а я стояв поруч. Ну, я, звісно, що бачив, але я вам скажу так. Дивіться, простий, ну, від мене, це все, що я кажу, це чисто імхо з того, що я бачу. От зараз, якщо ви починаючи чи щось там думаєте в цей бік, розподіл такий. Java – це ще до сих пір досить популярна, але Java – це legacy технологія. Ну, тобто, нові проєкти, з того, що я бачу, на Java роблять прям дуже мало. Ти проєкти про автоматизацію маєш на увазі, чи якісь enterprise системи? Ну, я про проєкти, які ми тестуємо. Автоматизація може стартувати і зараз для проєкту, якому вже 10 років, так? Так. Але, ну, коротше, Java – це просто, от знаєш, ну, вона раніше там була 80%, зараз там стало 60 чи там 70. Але більшість цих проєктів, вони або старі, сама по собі, ну, автоматизація. Тобто її почали робити там 5 років назад, 2-3. Коли Java була суперпопулярна, там, ну, по суті, не було тоді альтернатив. Був Selenium там, і він був більш Java, ну, він якби first class citizen була Java, тому що, ну, так історично склалось.
І, значить, а зараз трендовими стають Python і от JavaScript. Це, звісно, що теж обумовлено розвитком, тому що, по-перше, з'явились інструменти в світі JavaScript, які дозволяють досить швидко і ефективно створювати рішення по автоматизації. Ну і багато з'явилось проєктів, які моностек, тобто в них бекенд і фронтенд на Node.js. Так. І тому брати людей, які будуть писати якісь тести на Java, ну це зовсім, ніхто так в здравому умі робити не буде. Тому обирають JavaScript. Плюс, більшість автоматизації, вона все ж таки в UI, живе на рівні UI, так? І весь UI зараз пишеться, React.js. Це майже дефолт там. Є різні ще фреймворки, але React зараз там, якщо ви подивитесь на всякі тренди, оці там є State of JS і все таке, то React там на першому місці. А React – це JavaScript, TypeScript. І, яка Java, де ви там бачили Java? Добре, я Тому... згоден. Так, твоя думка про JavaScript і Monostek, вона має рацію. Тому різниця в тому, що, дивіться, Java – це наше минуле, JavaScript – це наше майбутнє. Це якщо ми не беремо, та це вже теперішнє майбутнє, я не знаю. Це є ще такі досить диковані, але я не знаю, це там потрібно бути досить вишукані рішення. Є ще Golang. Він теж там частково популярний, але на ньому там він умовно складний і на ньому проєктів мало. Тобто це там може бути дуже цікавий проєкт, але він буде один, і там от все на Go. І це вже рішення ваше, бо якщо цей проєкт закінчиться, і ви з цим Go, де ви будете шукати роботу, це питання цікаве. На Java перейдете. Ні, Добре, супер. Давай наступне запитання, теж таке джуновське. Які обов'язкові навички, знання, техніки треба мати, щоб почати як Automation QA, окрім очевидного, то що усі повинні знати, там WebDriver, Cucumber, Selenium, може якісь шаблони чи навички, наприклад, як налаштувати CI/CD, як можуть збільшити шанси отримати посаду Automation QA? Дивіться, шанс отримати посаду IQA, там, Automation QA, да, підвищується в тих, хто знає мову програмування. Наприклад, Java. Давайте тепер будь-яку. Насправді є багато... дивись, тут же ж треба враховувати, які часи, такі, знаєш, зараз же є такі жарти. Тобто зараз ринок такий, що зараз треба знати багато. І зараз вже, через те, що багато людей без роботи, тобто багато цих кандидатів, то, в принципі, роботодавці, там навіть я, коли відкриваємо вакансію, я можу дозволити собі перебирати. Це не ті часи шалені 2021, коли там 100-500 вакансій, людей нема, тобі пишуть, і там ви хоч щось знаєте, ти там, я знаю там Java, тобі, та JavaScript зможете вивчити? Зможу. Давайте там щось, ми готові, так? То зараз, в принципі, я, наприклад, таких людей не беру. Як? Якщо людина хороша, звісно, що можна поговорити, але якщо є багато людей готових, які знають там JavaScript і все довкола нього, бо, дивіться, перше – це мова, от Core, там Java Core, Python Core, там JavaScript, то це сам language, да, щоб ви розуміли, що таке if, там, як написати якийсь код. А ще довкола цієї всієї історії є екосистема мови, тобто як там встановлювати бібліотеки, які ці бібліотеки, тому що коли я вивчав там після Java, в мене розвиток був так: Java, Python, а потім JavaScript. То Python, коли прийшов там
а як тут встановити бібліотеку? Що таке цей піп там? А як там щось? А як код писати? А чого код, коли ставиш точечку, не працює, як в Java? Ну, А чого між підказка. версією 2 і 3 така різниця? Що Да, вона потім ще ж тоді працювала? це була чехарда, там 2.7, 3, ну там 3, а потім, коли вже 3, там було якісь приколи між 3.4, 3.8, 3, там 3.6, і ти такий, та чого так все складно там? Ну, типу, в Java ж такого нема. Ну, коротше, і все це треба знати. І Я все згоден. це, ну, все це треба теж розуміти, бо ну, ви, на жаль, якщо навіть як от знаєш, більшість курсів або лекцій в Ютубі, вони оманливі тим, що там заходять, кажуть, дивіться, створюєте файлик main.js, пишете там щось, запускаєте і, типу, шик, все працює. Але коли ти сідаєш сам це робити, у тебе починається там, ну, і ти робиш, звісно, що там щось складніше, ніж Hello World, тебе там те не так, якісь імпорти, там ще щось, і ти такий, та, блін, десь забув, особливо в JavaScript, забув поставити await в правильному місці, щоб асинхронний код працював, і, коротше, все, твоє життя пішло шкереберть. Тому оце друге. А потім, коли ви вивчили і вмієте створювати оці скрипти, це вже більш такі сеньорні задачі, це планування, ну, цієї автоматизації, да? Тобто, які тести робити, як їх робити, які автоматизувати, які залишить, там, потім вже йдуть навички, знову ж таки, ці тести потрібно, от, у багатьох помилка в тому, що вони думають, що вони написали скрипт на своєму комп'ютері, і оце вже вони все там, топ автоматизації. Насправді, це все не має ніякого значення, якщо ваша автоматизація не приносить ніякого value. Тобто, автоматизацію роблять для чого? Для того, щоб вирішити якусь проблему. Ну, не знаю, ми повільно тестуємо релізи, да, там, хочемо пришвидшитись, чи там, ну, знову ж таки, потрібно завжди запитувати, от ми хочемо робити автоматизацію, щоб швидше там, чи менше людей, ну, бо, типу, воно там Тому що працює. це дуже модно. Ні, ну, чи це модно, це, знову ж таки, яку проблему ми вирішуємо, а потім вже вибирати стек, вибирати підхід, бо, знову ж таки, якщо, наприклад, у тебе є, от ти один, да, а в компанії або в проєкті є 30 тестувальників, хоча я такого не бачив, ну, останні 5 років. Звісно, що раніше такі проекти були, зараз тестувальників це там 3, от 3 я бачив, щоб в одному проєкті це максимум. Можете написати в коментарях, але я вже оцих орд тестувальників, там по 15 людей на одному проєкті, я такого вже давно не бачив. І, значить, і от вони всі або мануальщики, або, ну так, в щось там вчаться. То, звісно, що твоє рішення по автоматизації буде відрізнятися від того, коли в тебе 3 сеньора або 3 мітла, які там знають Python, Java, JavaScript і щось можуть зробити. Це ж, ну, зовсім різні. Це, знаєте, як професійна команда по футболу і сільська. Ну, це і ті грають в футбол, але, звісно, що от я, так як я захоплююсь футболом, я вчора дивився Реал Мадрид, Ліверпуль, а на минулому тижні я дивився щось там, я не пам'ятаю, який футбол, а після цього Шахтар. То в мене, я коли дивився Шахтар, у мене ж глаза боліли. Так само і от з автоматизацією, типа, є різні підходи. І оце все, якби експертиза, починаючи з простого розуміння, як написати скрипт, до того, як цей скрипт запхати в якийсь там CI/CD, а найвищий рівень – це розуміння, що от як оцей твій скрипт принесе value, ну там умовно, проєкту, да, там, тобто, що він буде не просто крутитися, а він буде ще й ну, щось Шукати дефекти. Так, ну, дефекти, якби, давай скажемо так, автоматизація рідко знаходить, звісно, що дефекти, але
ну, він буде приносити користь. Бо багато хто в тестуванні, от, на жаль, поки що, взагалі, ну, може зараз вже там грошей стало менше, економія, але раніше гроші взагалі не рахували. Тобто робили рішення, там, якщо перевести це все от man hours на ефективність, то там виходило, ну, я колись жартував, що виправив репортінг, ну, був там баг, коротше, в репортах, який дублював там степи, коротше, ну, таке, не дуже гарно виглядало. Я його виправив, але я витратив на це 6 годин, щоб віддебажити, ну, розібратися. І, ну, от можемо порахувати, 6 годин множимо на середній рейт сеньора. Ну, от помножте там, давайте там на 30, да? От 6 у 3 – 24. Тобто я витратив $240, чи скільки виходить. Ну, коротше, от така цифра. Але ну, над цим ніхто не задумується. виправив. Ну, дивись, я цілком згоден, що зараз зменшується кількість тестерів, і тренд такий, що може бути ще цікавіше. От, наприклад, усі чули про відомий чат GPT. І питання в нас таке. От коли станеться так, що чат GPT зможе проводити тестування вручну, або впроваджувати та запускати автоматизовані тести краще, ніж ціла команда з контролю якості? Дивись, чат GPT. Чат GPT – це хайпова штука. Такий самий хайп ми пару років назад бачили довкола блокчейна, там всяких блокчейна як технології, блокчейна як, ну, там грошей на основі блокчейна, це всі криптовалюти, там були ці піки, були падіння, хтось там заробляв. Ну, коротше, зараз щось я вже про блокчейн. Ну, звісно, що цей ринок там існують проекти, гроші там крутяться, вони там є, і люди навіть заробляють. Але такого хайпа, як було, я вже щось не бачу. Вже ніхто не пхає блокчейн в кожен веб-додаток, щоб написати, що у нас там, не знаю, щось там на блокчейні робиться, так? Його місце зайняв машин learning. Ну, бо люди такі штуки, їм треба, знаєш, хліба і цих, ну, тим і не розваг. менш, а чат GPT? От чат GPT – це штука, яку сильно розхайпували і розкрутили. І зараз вона в кожному, ну, не знаю, вона всюди. Чат GPT-T, чат GPT-C, от нас там звільнять. Все, що ми будемо робити? Але багато хто не враховує перше, що чат GPT – це просто ця нейронна сітка, так, ну так, language model, коротше, яка натренована на якомусь дуже-дуже великому об'ємі текстів і дуже сильно, ну, оптимізована, щоб там не видавати якісь відповіді там про політику він не може, про харасмент, ну, коротше, воно дуже polite, так? І, значить, так як я от працюю з проектами, які на основі ML щось роблять корисне, да, там, ну, я не можу розказати, що, але щось роблять, то я можу вам сказати експертно, що тестувальникам переживати взагалі нема про що. Бо не буде існувати жодної моделі, яка замінить тестувальника в найближчі років 10, це 100%. А от чат GPT так багато. і подібні технології, вони що будуть робити? Вони замінять спочатку людей дуже низькокваліфікованих. Тобто, ну, не знаю, в тестуванні зараз я там, ну, от які просто пишуть якісь тест-кейси, так? От написання тест-кейсів спроститься ну, це буде робити щось подібне чат GPT. Не обов'язково чат GPT, але от якась зараз таких моделей буде з'являтися більше і більше, і там же ж ми ще чекаємо чат GPT випустить GPT-4, зараз же ж модель ще не сама нова. І от що вона буде робити? Ну, от, але, речі, дивись, приклад чат GPT. Я
спеціально пішов і почав його питати. Спочатку я намагався його розкрутити на якісь теми, оці там, що тестувальники не потрібні, там, але він поки що не піддається і каже, що всі ролі там в software development дуже важливі, там, коротше, тра-та-та. Але потім я йому почав задавати про техніки тест-дизайну. І там, от в своєму телеграм-каналі я постив, звісно, в мене є ще закритий канал, але, коротше, я зараз не буду довго шукати. Дивіться, в мене є такий жарт, техніка п'яний майстер. Я йому запитав, поясни мені техніку тест-дизайну п'яний майстер, так? От я йому пишу. Він мені пише, техніка п'яний майстер або дранк-тестінг не є рекомендованим методом тестування, тому що при цьому тестувальник випиває алкоголь та перевіряє продукт, або функціональність, бла-бла-бла. Коротше, він мені вигадав, дивись, я його питаю, в якому випадку краще використовувати техніки тест-дизайну п'яний майстер, зелений шершень, бурий ведмідь та мавпячий хвіст, так? І він мені на повному серйозі пише, що ці техніки тест-дизайну отак от по черзі, там, п'яний майстер, потім зелений шершень, для отримання загального враження про те, як користувачі взаємодіють з продуктом, потім бурий медвідь для отримання детального аналізу поведінки. Розумієш, тобто він генерує, якби, false позитиви, так? Але ми розуміємо, що він навчиться, і я теж спитав у ChatGPT те саме запитання, і ви бачите його на екрані, що штучна модель інтелекту, вона не готова виконувати ручне чи автоматизоване тестування. Так, а як вона буде? Ти ж розумієш, що модель сама по собі нічого не може виконувати. Хорошо, ми задали наступне питання. А якщо є можливість, наприклад, якийсь конектор до UI-тестування? От, наприклад, Cypress, Selenium, вони теж не мають фізичної форми, але ж тестують. Дивись, перше, де Machine Learning почне використовуватись в тестуванні, це оці текстові, тобто генерація текстів. Генерація текстів в тестуванні – це написання документації та тест-кейсів. Тобто, умовно, ти будеш заходити в ChatGPT і казати, hey, ChatGPT, I have medical project with high load for, зараз я на ходу вигадую, так складно, для чогось, так? Напиши мені тестову стратегію, і він тобі щось буде отак от вивалювати текст. Ти будеш це читати, те, що ти згоден залишати, те, що ти не згоден, виправляти, або ChatGPT прикольний тим, що ти йому кидаєш текст і кажеш, оце там, рефрейс, або перепиши оцей кусок кудись. Тобто, оце стане простішим. Знову ж таки, давай почнемо з того, що не у всіх взагалі зараз є тестова стратегія. Оце плюс в тому, що, можливо, хоч так вона з'явиться, хоч якась. Бо коли у вас... окреме запитання, да. Потім тест-кейси. Там зараз є вже приклади, коли можна зайти в ChatGPT і сказати, у мене є форма логіна, накидай мені тест-кейси. Він там, звісно, що не всі варіанти перебирає, але це краще, чим нічого, або вигадувати самому. І це все буде. А наступним кроком буде Test Data Generation. Той, хто зараз цікавиться мало цим, можливо, не знає, або там, але Synthetic Data Generation до 2023 року оцінюють ринок там в мільярди доларів. Тому що у нас є оцей GDPR, і використовувати дані юзерів в продакшені не можна. Не в продакшені, а коли ти з продакшена забираєш і в тестових енвайроментах використовуєш ці дані. Плюс є багато скандалів, коли там дані, кудись там витоки йдуть, так? Це також частіше за все стається через всякі тестові енвайроменти, бо вони там менш захищені, бла-бла-бла. Тому багато хто починає дивитись в оці всякі синтетик дата генерація. Це все також там моделі, санітайзери і всяке таке.
Тому ці два аспекти в тестуванні скоро стануть простіше. Все інше, оце клікання на кнопочки, швидше стане також генерація скриптів. Тобто, да, можна буде сказати, згенеруй мені на Selenium там щось, якийсь скрипт, і він вам вивалить якусь структуру. Але, знову ж таки, він вам ніколи не напише це так, щоб це було інтегровано в якийсь стиль в один. Добре, я згоден. Рахуємо, що на ближайші 10 років у нас ще робота є, тому радіємо з цього. Сергій, давай зараз перейдемо до питань з чата, бо в нас досить багато запитань, і давай так по-швидкому. Ти можеш чатик відкрити в себе? Я бачу чатик в Zoom. В Zoom, так. От, наприклад, питання, яке я бачу саме перше, в 5:39 було написано Олексій Попов. З огляду на те, що більшість популярних фреймворків підтримують різні мови, напевно, окрім Cypress, який фреймворк з огляду на ваш досвід є найбільш перспективним? От давай зараз такий бліц зробимо. Фреймворк в світі JavaScript? Я думаю, в світі автоматизованого тестування. Playwright. Зараз це Playwright, і він, якщо Microsoft його не забросить, а я впевнений, що не забросить, то за всі можна буде забути про Selenium і все інше. Selenium вже так, трохи відходить. Добре, дякую. Наступне питання від Константина Комарова. Добрий вечір. .NET, C# плюс React.js. Які найкращі практики QA, інструменти для тестування? .NET, C# плюс щось там. React.js. Ти бачиш запитання в чаті, ні? Ні, я тут бачу якийсь чат, тільки там, де ти щось писав. Я можу пошарити на екрані знов. Коротше, що значить найкращі практики? Питання якесь не досить не досить зрозуміле. Тобто, у вас, знову ж таки, мова не впливає на загальні підходи. Тобто, у вас що в цьому, що в Java ви пишете якийсь фреймворк, що в .NET, що в Python, що в JavaScript. Тому я, на жаль, там в .NET не працював, і це моя найнеулюбленіша мова. Тобто, якщо, знаєте, коли рекрутери пропонують вакансії, ти кажеш там, що б ви хотіли, а потім, що б ви не хотіли. Чим би ви не хотіли займатися взагалі? Я таке питання задаю всім кандидатам, коли проводжу співбесіду, тому що це одразу закриває багато питань. Я колись людину так спитав, він каже, я б не хотів JavaScript взагалі. Я кажу, так а в нас JavaScript. Співбесіда завершилась через 30 секунд після цього, бо далі говорити, в принципі, нема сенсу, так? Тобто тому для мене .NET такий стопер. Тому я там не знаю, що там в ньому відбувається. Я розумію, що там, звісно, є інструменти і все це працює, але, якщо взяти будь-який процес автоматизації, то його на .NET можна реалізувати точно так же, як і на всіх інших. Добре, рахуємо, що таке. Так, ще запитання від Олексія Попова. Розвиваюсь як General QA. Тестую мануально, автоматизую регрес. Ключова ідея – не втрачати вміння тестувати. Наскільки такий вектор є окей, чи краще сфокусуватись на автоматизації, якщо вона до вподоби? Оце Олексій, так? Оце Олексій, мій герой. Якщо ти будеш продовжувати в такому ж дусі, то ти виростеш в великого спеціаліста і менеджера, і це все там. Тому що насправді, я поки був молодший, теж у мене там були різні періоди розвитку мого самовідчуття в цьому світі, так? Я теж думав, там тільки автоматизація, тільки оці всі позиції, де там Automation QA, коли говорили ви будете 70/30 займатися 30 тестувати, 70 автоматизації займатися. Я казав, ні, мені такі вакансії не підходять. Знову ж таки, я жив, я маю на увазі, я ще був
ті часи, коли так можна було робити, так? Тобто вакансії, позицій було, ну, отак. І можна було перебирати, в принципі, нікого це не цей. І Ну, так наш добре. ринок, в принципі, формувався. Було багато таких людей, це не я один так робив. Але і тому зараз є багато людей, які я тільки автомейшн. Ти кажеш, така потестувати руками. Вони, та ні, я вже вище цього. Ви що, яке тестувати руками? І ти думаєш, ну, така добре. А якщо от у нас є фічі, які, ну, їх нема сенсу автоматизувати, або, наприклад, коли у вас стартап, або якийсь новий проект, у вас там все змінюється настільки швидко, можуть переписувати якісь фічі, що, ну, автоматизація просто там, ну, нема сенсу тій автоматизації там. Хто буде це тестувати? Ну, виходить, що тоді хтось, ну, не ця людина. І таким чином от виграють General, оці так звані QA, так? Хоча я не знаю, що їх називають General. Це насправді має бути оце самий справжній QA, оцей. Який вміє і тестувати, і автоматизовувати. Да, а всі інші це так, ото, ну, як лівоногі або тільки правоногі люди, чи ці футболісти, які, знаєте, права нога тільки для рівноваги, або там. Ну, добре. Тому це таке. Тому оцей розвиток в General – це найкращий шлях, це на мою думку. Бо дивіться, рано чи пізно ви дойдете до яких позицій, там, senior. У мене, до речі, я робив колись, був, ще до війни був оцей мітап, його там десь записували, я робив, у мене навіть на каналі є відео там про оці всі там розвиток цих ролей, я там досить відверто про це розповідав, що ніхто в нас не розповідає при кар'єрному розвитку, от що робить після сіньєра. От ти ріс там джуніор, все зрозуміло, мідл, сіньєр, а от що робить далі? Ну, ти вже сіньєр, ну, є в тебе там умовно якась зарплатня, яка закриває твої всі там базові потреби. Так, можливо, навіть не тільки базові. Ну, і от ти працюєш, і типа, і далі. І далі наступає така, знаєш, ну, може, в когось і не наступає, це ж, але в мене таке було, типу, що робити далі? А далі ти, якщо йдеш там, ну, в менеджмент, тобто там тімлід, потім, то в тебе не вистачає скілів, софт-скілів, які, будучи QA-автомейшеном, ти ніколи не будеш розвивати, бо специфіка роботи така, що вони тобі не треба. А якщо ти будеш залишатися тільки, ну, технарем, то ти досягаєш оцього скляної стелі, коли, типа, ну, дивись, всі тули ти вже знаєш, всі проекти ти робив, і, типа, ну, чим ще займатися? Ну, далі хотіти. Ну, так, Да, добре. і наступає тупо, ну, такий тупік. І ти, ну, можна, звісно, там в розробку, оце все, але я вам скажу так, що коли ти доростаєш до рівня там lead, plus, ну там, я просто працював, в мене були тайтли там, і там архітектор, і лід, тімлід, менеджер, ну, коротше, тому я це все називаю там senior plus, так? То там, в принципі, якщо ви подивитесь, як працюють ліди-розробники, вони код там не пишуть, там, ну, може, ну, як є, звісно, позиції, на яких пишуть, але на більшості вони займаються якимось менеджментом, там, мітінгами, пленінгами, якісь архітектури рев'ю. От з мого досвіду QA-менеджери, QA-ліди такі справжні, вони займаються таким самим, тільки просто, ну, більше про QA. Тобто в них теж мітінги, планінги, фічі, як тестувати, комунікація з розробниками. Розробники частіше за все теж там не знають там ці тули, їм треба допомагати. Ну, коротше, оце весь оцей двіж. І, типа, ваші оці тех-скіли насправді вже, ну, не настільки важливі на такому рівні. Вони важливі як експертиза, але більш важливі вже оці планування, особливо, якщо вже є команда, то, ну, цей менторшіп, як правильних людей нанять, звільнить, підвищить, підказати, делегувати, ну, коротше, і це те, в чому затикається більшість оцих крутих інженерів,
бо вони такі стають менеджерами, делегувати не вміють, спілкуватися не вміють, і такі, я все сам, бо я герой, і типа через півроку вони кажуть, ні, менеджмент не моє, я піду назад в сіньори. Чого? Ну, бо того, що ти нічого не вмієш, делегувати ти не вмієш, спілкуватися не вмієш. Якщо і в них є страх, я це проходив, що от навіть якщо ти все заделегував, як знаєш, кажуть, менеджери нічого не роблять. Так, це топовий менеджер. Якщо він так зробив роботу, що він може нічого не робити, це... Це тема для іншої дискусії. Давай ще раз по іншим Так це ж відповідь на питання про ці всі розвитки. Це ж Ну так, розвивати треба. Так, продовжуй, Олексій. Добре, дякуємо за запитання. Давай по хвилині на відповідь. От смотри, наступне запитання. Георгій Трофимов питає, як надихнути джуніорів або мідлів глибше занурюватись в роботу і брати більш складні задачі, вивчати тули і при цьому не завадити їх власному натхненню і ентузіазму, вказівками і фідбеками? Мікроменеджментом, можна сказати. Як? Ну, написати їм PDP і сказати, будеш вникати, отримаєш плюс $50 через півроку. Ну, я не знаю, ну це якби треба, є книга, можете почитати, називається Деніел Пінк, я забув там назву, але там було про mastery, purpose і autonomy. Тобто люди працюють, це там науково доведено, люди ефективніше працюють, коли є 3 складових в їхній роботі. Коли вони відчувають, що вони професійно розвиваються, і ці навички можуть кудись там вкладатися в мастері. Purpose – це коли вони розуміють, що, навіщо вони це роблять, так, от там, і autonomy – це, тобто, що вони от самі приймають рішення, так, тобто ти прийшов, кажеш, треба написати скрипт, там, автоматизацію, і ти не кажеш людині, як, вона сама все обирає, ти лише контролюєш процес, щоб вона, умовно, якщо там ти бачиш, що доцільніше Python, а вона бере .NET, то треба все-таки поговорити, що чого так, а не так. Якщо в нас в компанії немає ніякого .NET, то куди там, так? Оце, і тоді люди будуть мотивовані, вони будуть раді, і все буде добре. Ну, добре, тобто працювати з PDP-планом і надихати кожен день, так? Надихати, можна ж надихати, стати з палкою, теж буде натхнення, мама не горюй. Воно швидко закінчиться. Так, давай наступне запитання. Володимир Момат питає, що робити, коли ти наче мідл, але, не знаю, рецесію, може рецесію, все одно відчуваєш, тобто недостаток розвитку, я так думаю. Як перепригнути цю Та я вас у мідла застоя, мідл застой, це якесь щось ви робите неправильно. Застой у сіньорів, у менеджерів оцих буває. А мідл – це золота людина, це золотий фонд всього IT, мідли. Єдині люди, які хоч щось роблять. Я коли треба відкривати вакансію, то я одразу кажу, що відкривайте вакансію мідла. Нам сіньорів не потрібно. Потрібно, щоб хтось працював, так? Щоб хтось працював, потрібно. Ні, просто реально, якщо подивитись, розкласти всю цю градацію, то мідли – це мідл-працювати. Від нього більше нічого не потребується. Його беруть, щоб він робив ту роботу, яку йому скажуть. Або він там її знайде. Да? Це вже мідл ближче до сеньора. Я сьогодні стаття, ти кажеш там всякі матеріали, я знайшов статтю «Hiring Manager» з Фейсбука, зараз вони там Мета, він написав статтю про behavioral interview. І як він задає, на прикладі, він задає одне питання там, так? А відповідь, яку людина дасть, впливає на рівень. Тобто він каже, я питання, і там відповідь. Джун відповідає отак, мідл відповідає так, сіньор відповідає так. І ти можеш себе відкалібрувати. Тобто, розумієш, він не співбесідує людину на якийсь рівень. Йому приходить людина, він задає питання, і по відповіді він вже оцінює, це мідл, джуніор або сеньор. І оце прикольний підхід,
Тому от, ну, мідли – це люди, які пропрацювати. А Ну, сіньори – добре. це вже пробачення, оце там таке щось, якесь творчість, там складні задачі. Ну, це Тобто також робота, але Володимиру порада шукати собі більш челенджні задачі і пробувати їх вирішити. ну так, в своїй роботі, якщо вас прям, це люди багато так бояться, якщо вас прям взагалі нічого не мотивує, спробуйте насправді сходити на співбесіди і змінити місце роботи. І у вас, я вам гарантую, особливо, якщо ви підете в якесь місце, де у вас треба завжди йти працювати туди, де є великий, ну, якби, запас між тим, що ви зараз знаєте, і тим, що потребує ну, позиція чи проект, тоді у вас буде оцей розгін. А коли у вас вже, ну, ви все знаєте, то звісно, що у вас нема розвитку, нема місця, куди розвиватися. Ну добре, розвиватися треба по-альбому. Давай ще в нас 2 хвилини. Юлія Мильян, сорі, якщо не так читаю, питає: планую в майбутньому перейти з автоматизації на Java на JavaScript. Які ви можете порекомендувати фреймворки автоматизації на JavaScript, які зараз найбільш популярні чи будуть перспективні? Також, які тулзи, бібліотеки для інтеграції у JavaScript Based Test Automation Framework для тестування API ви б могли порекомендувати? Аналоги REST Assured, Retrofit. Ну, я ж сказав, вам потрібно вивчити Playwright. Playwright. Ну, добре, то відповідь. І там можна робити все те, що робить і REST Assured, і Retrofit. Там я вам уже скажу так, якщо раніше в Java вам щось там JUnit, Selenium, то зараз ви просто ставите Playwright, і там і тест-ранер, і API виклики, і браузери, і все в одному місці. І нічого у вас, ну, реально, на те, щоб підняти автоматизацію зараз на JavaScript за допомогою Playwright, потрібно 30 хвилин. Ну так, це не Selenium. Давай, ще питання від Антона. Це ті, хто писали код чату? Ні, то не питання. І останнє. Ні, не останнє. Микола Макаренко. Як вважаєте, чи настануть часи, коли QA витіснять BA, PM позиції за рахунок охоплення їх обов'язків? QA витіснять BA? І PM-ів. Ні. Тут вже 3 питання залишилося, ми вже їх всі даємо. Не витіснять ніколи. Давай коротко, не витіснять. Не бойтеся, не витіснять. Так, Володимир Момот, питання. Про рецесію. Я можу сказати, що от ChatGPT перший, кого витіснить, це BA, ну, BA може ні, а от менеджерів точно. Всяких оцих чайка-менеджерів, це зразу до побачення. Ну, так, не дуже для них то приємно. Володимир Момот поправляє, то питання було конкретно про рецесію та ситуацію на ринку праці. Так, що робити, коли ти наче мідл, але рецесію на ринку праці відчуваєш на собі. Тобто немає ринка. Так, про це є жарти, що мідлам, от коли я почав про це говорити ще влітку, що нас очікують тяжкі часи, всі казали, мідлам з України переживати нічого, нас це не торкнеться. Ну так вас попереджали. Зараз насправді, от зараз найкраща тактика – це завмерти і чекати кращих часів. Але це, звісно, що якщо ви в тій компанії, яка більш-менш стабільна, якщо ви бачите, що вашу компанію якось кидає з боку в бік, то потрібно, мабуть, шукати якісь відступні шляхи. Ну, принаймні, мати їх хоча б, знаєш, план Б. Вчити JavaScript і Playwright. Ну, це гарний план Б, так. Ну, добре, так. І я бачу Like останнє запитання від Антона. Як зрозуміти, що ти вже не джун, а мідл? В чому різниця і стосовно AQA-тестування, тобто автоматизатор мідл? Сходи на співбесіду, де на вакансію, яка називається middle, щось там, і якщо пройдеш middle, не пройдеш, сходи в іншу компанію. Коротше, якщо ти десь пройшов на мідла, то ти, можливо, middle, можливо. Бо у нас нема такого розуміння позиції, ну, типа, загальноукраїнський мідл. Такого ж є мідл, знову ж таки, позиції називають так, типа, від балди. Тому, коротше,
Хочеш себе перевірити, сходи в інші умови, в іншу компанію, або там знайди людину, яка називає себе мідлом, і ти її вважаєш мідлом, і поговори з нею, або там порівняй. Якщо вона щось знає, а ти ні, от вивчай. Але знову ж таки, найкращий спосіб це піти на співбесіду, і там відкривається дуже багато всього. Там, що ти знаєш, що ти не знаєш. Тобто у бурхливому ринку ти можеш зрозуміти, якщо тебе взяли, то ти може бути мідл. Ні, ну так, а дивись, яка мені різниця, мідл, да називайте мене хоч трейні. Якщо я роблю цікаву для мене роботу, от я прийшов на позицію, я роблю роботу, мені подобається, так? Мені платять гроші, які мене задовільняють. Там я можу купити їсти, забезпечити сім'ю там. То добре, хай в мене буде написано не Senior Solution Architect. Мені від цього буде ні жарко, ні холодно. Я ж кажу, я працював, в мене в тайтлах було написано все. Я ще не був там QA-директором і не був там VP of щось. Але життя, сподіваюся, ще довге, тому шанс. Я бачив таку роль, як QA Guild Lead. Я був QA-ментором, також позиція, досить цікава назва, але там, Тому ви звертайте більше увагу на те, не як називається ваш тайтл, а що ви робите і наскільки вам це подобається. От, що важливо. А тайтл, напишіть собі будь-що, яка різниця. Добре. Так, будемо думати, що ми на запитання усі відповіли. Я наразі більше запитань не бачу, в Ютубі теж питань нема. Всім дякую, хто писав запитання, дуже були цікаві, як на мене. Так, дякую тобі, Сергій, за відповіді. Завжди приємно з тобою порозмовляти на такі теми. Угу. От. Все, ми на цьому закінчуємо, більше нема питань. Так, наразі питань нема. Можу сказати, що наступні зустрічі в нас будуть. Слідкуйте за анонсами, донатьте на ЗСУ, вони забезпечують наше спокійне життя. Ще раз всім дякую. Всім дякую, пока. Все, хорошого дня всім.